У столиці зранку відкрилися всі дільниці, не всі члени виборчкомів присутні, утім кворум є скрізь, повідомив голова Київського міськвиборчкому Анатолій Сульдін. Місто, нагадаю, обирає градоначальника з-поміж нинішнього мера Віталія Кличка та народного депутата Борислава Берези. На одній з дільниць зараз Олеся Варламова. У неї запитаємо, як там триває голосування. Чи немає порушень? Олесю. Саша, ми перебуваємо на виборчій дільниці у військовому ліцеї імені Бугуна. Порушень, за словами єдиного спостерігача, від кандидата не виявлено. І можу сказати про активність виборців на цю годину. Вже 360 виборців віддали свої голоси. Це 10% від загальної кількості зареєстрованих, за словами голови виборчої комісії. За словами членів ДВК, активніші старше покоління, як і на минулому турі виборів. Якщо порівнювати активність, то вона майже така сама, як і під час першого туру голосування. Примерно столько же, ну где-то процентов, наверное, 90 по отношению к тому, что было на первом туре. Ну, я так предполагаю, что многие избиратели сделали уже сознательно свой выбор и сознательно идут голосовать за своего кандидата, которого они выбрали, который они стараются избирать. Ну, я так думаю, что выборы пройдут нормально. І членам ДВК легше працювати. Вони говорять про те, що менше бюлетенів, також легше визначитися виборцям, адже в них немає вже вибору між партіями, але ще треба визначитися між двома кандидатами. І вже хочу сказати, що один з них проголосував об 11 годині. Тут чекаємо на цій дільниці за годину іншого кандидата. І про що вони говорили один одному, ви можете побачити у вечірніх випусках новин. Сашо. Олеся Варламова сьогодні стежить за волевиявленням киян.